Звичайно, до речі, побачимо фрагмент вашої участі, Сергію, на каналі пана Пінчука і СІТІВІ. Ваша така вже доволі відома дискусія. В Ютубі понад мільйон переглядів її з Євгенієм. Не плутати, не з Євгеном, з Євгенієм Мураєвим. Фрагмент. Скажіть, скільки ми маємо ще взяти в полон російських солдат? Скільки ми маємо ще взяти російської техніки нового зразка, яку шахтери і металурги не могли відкопати в шахтах? Скільки ще має загинути наших хлопців? Щоб ви сказали одну просту фразу, яка дозволить вас відрізняти, можливо, від Медведчука, Бойка і Рабіновича. Коли ви скажете, що Росія вбивця і Росія агресор? Пане Мураєв. Ну, відповідь Мураєва була, хто хоче, може подивитися в Ютубі. І, зокрема, він не напряму, фактично, ну, наскільки можна судити, не знаю, чи підтвердиться пан Мураєв, вас вантажником обізвав. Ви працювали грузчиком, ви працювали офіціантом. Помощником повара. Пане Мураєв. Скажіть, яке це отношення має до реалізації таких, як я, 99% в цій країні. Так. Пам'ятаємо, так, цю дискусію? Так, пан Мураєв показує висоту політичної дискусії, культури політичної дискусії не в меншій мірі, ніж пан Бойко на вищезгаданому ефірі. Тобто в момент, коли ти заганяєш їх в кут достатньо простими питаннями, а вони, не маючи що відповісти або боячись виявитися зрадниками для свого електорату, вони переходять на особистості. Бойко дозволив собі на ефірі сказати до Клімкіна: «Ну, ладно, он артист, но ти-то чого там мені ці питання ставиш?» Тобто, коли ти не маєш якогось аргументу, яким заперечити, ти одразу такий: «А він артист», тобто, ну, намагається знівелювати там важливість того, про що я говорю. Так само Мураєв тоді сказав, що я там прочитав твій творчий шлях, ти працював офіціантом, вантажником і так далі. І мене це насправді дуже сильно обурило, а не тому, що він мене там в якийсь спосіб принизив. А вантажник це образливо? Путін вже зізнався, що нібито він Путін бомбив на таксі, бачите? Ну, Путін бомбить не на таксі, на жаль, останнім часом. Коли ти своєю риторикою принижуєш мільйони українців, які працюють вантажниками, офіціантами, різноробочими, як я на будові свого часу, ти що, намагаєшся показати свою зверхність над нами? Хто ти? Я поставив конкретне запитання конкретному політику, який позиціонує себе українським. Якщо ти не можеш відповісти чітко на це запитання, будь ласка, маркуй себе як проросійський і купайся у променях надії, що Путін оголосить тебе любімою жіною. Віддасть тобі ярлик, забере там в Медведчука. Хоча Євгеній Мураєв під російськими санкціями, як відомо. І ви знаєте, це там та історія, яка мене дуже смішить, тому що це така омана, це можливість це розказати. Ви знаєте, я не проросійський, я ж під санкціями, а то, що на моєму каналі займаються російською пропагандою, ну так це свобода слова. Так, ви вважаєте, до речі, звісно.